рамках ювілейного фестивалю об'єднуються Херсон і Миколаїв. Востаннє мельпомена проходила одразу в двох містах лише під час першого фестивалю в 1998 році. И вот почти по Дюма, 20 лет спустя, он вернулся на родную Николаевскую землю. Театральні колективи з різних країн світу покажуть свої кращі вистави. Гості фестивалю зможуть побачити прем'єри від режисерів з Португалії, Грузії, Литви, України, Ізраїлю, Молдови та Білорусії. От театр «Актер Києва» привозить спектакль, построєний на 15 інтерв'ю з гражданами, які вони брали на вулицях міста. Спектакль «Алжир» грузинський основан на документальном материале о жизни в концлагере людей. Також буде показаний спільний документальний проект Німеччини і України «Сцена на сцені». Это будет возможность зрителей находиться сразу же на сценической площадке, прямо на сцене, где будет разворачиваться интересное такое документальное событие «Херсон 1918-2018». Колектив Академічного українського театру драми та музичної комедії щороку бере участь у фестивалі. Демонструє лише прем'єрні та допрем'єрні вистави. Цьогоріч продемонструє рок-оперу «Біла ворона». 21-го ми показуємо на сцені Херсонського академічного українського театру і 22-го непосередньо на своїй рідній сцені. На першій мельпомені колектив Миколаївського драматичного театру, тоді ще імені Чкалова, показав спектакль «Верона. Ще одна історія кохання». І дуже приємно, що спустя 20 років ми показуємо унікальний, хороший спектакль, який зарекомендував себе з участям нашого народного артиста Василя Георгійовича Стафійчука. Це «Страсті по Торчалу». З самого початку свого існування на фестивалі зародилась традиція вуличного театралізованого фестивалю і капусника. В цьому році буде задіяно 20 локацій. Аналізують, смотрять, роблять свої замечання, чому-то вчаться, чому-то завідують, роблять якісь свої виводи. Обов'язково йде якийсь процес, але в будь-якому випадку это очень положительное явление, которое дает толчок каким-то новым мыслям и поискам. Мы с ним очень продуктивно уже общались о создании нашего уникального фестиваля в городе Николаеве, который бы был не похож ни на какие другие фестивали в Украине, но чтобы действительно нес свой вклад в развитие театрального искусства Украины. Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена» на Миколаївщині – це грандіозна театральна подія. Під час фестивалю журі визначатимуть кращих акторів – сценографію, музику і режисуру.